друзі, як ми зазначали, сьогодні, 14 листопада, відзначається Всесвітній день боротьби із цукровим діабетом. Саме до цього дня ми вирішили поспілкуватися із тими дівчатами, які дійсно, от, незважаючи на діагноз, вони живуть далі, активне життя ведуть, вони народжують і намагаються доносити до інших людей, що це не вирок, що з цим можна жити. І зараз з нами на скайп-зв'язку наша наступна героїня Марина Янків, вона блогер з Одеси. Сьогодні поспілкуємося з нею, як вона живе із цим діагнозом. Марина Янків, 24 роки, з котрих 22 роки хворіє на цукровий діабет. Дитинство, шкільні часи, вагітність та пологи. З діабетом Марина стільки себе пам'ятає. За освітою провізор на даний час застосовує медичні знання про діабет, щоб допомогти людям з цією хворобою жити з максимальним комфортом. Доброго ранку вам! Доброго ранку, так, вітаю вас всім, рада з вами спілкуватися. Так, дійсно, я з міста Одеси, мені 24 роки, але 22 роки я вже хворію цукровим діабетом. У мене є син Владислав, якому 2,5 роки, так, успішно народжений в місті Миколаєві з ендокринології Миколаївської та в пологовому будинку номер 1. З нещодавніх пір я стала вести блог, бо мені кожного дня стали поступати питання, як це народити дитину, як це вміти її вигодувати, як це вміти виносити вагітність, бо, наприклад, в Одесі це нереально, бо мене відправляли на аборт, бо в наші лікарі зовсім, хоча велике місто, не знають, як з цим співпрацювати, так, і як вести. На даний момент я на помповій інсулінотерапії, так, це набагато якісніша інсулінотерапія, ніж, наприклад, на шприц-ручках або шприцах, але вже ж це коштує, фінансову можливість треба мати і дуже шкода, що, наприклад, для дорослих немає такої терапії, як помпова. Є тільки для вагітних і для діточок. Угу. Тому зараз я активно веду своє соціальне життя, так, допомагаю дівчатам, надаю їм поради для того, щоб вони знали, куди їхати, що питати, як співпрацювати з цим. І знаю, що ви ще за освітою провізор, так? І ви допомагаєте людям, ви їм якось рекомендуєте, які ліки, чи, можливо, як саме боротися з цим, так? Дивіться, просто тут є не тільки теорія, тут є і практика. І дуже добре люди, коли просто хворіють діабетом, іноді вони дають такі поради, які просто несумісні з медичною термінологією і розказують про якісь дива, там, явища. Uh-huh. В соцсетях ми це читаємо і іноді самі дивуємося. Так, 6 років медичного університету та 3 роки училися, роблять своє. Ще я працюю в аптеці, тобто я кожного дня у першого стола спілкуюся з людьми та надаю їм поради, як якісніше жити. А розкажіть, можливо, про ваших підписників, які от читають дівчата, там, як вони реагують, просто наскільки їм допомагає це? І, можливо, ще декілька порад дайте от зараз і нам, нашим глядачам. От як жити з таким, якщо от сказали, що так, є цукровий діабет, як жити далі? Як, можливо, вести таке активне життя, як і ви? Ви знаєте, є варіант такий, чи позіхати, сидіти вдома, нічого не робити, скаржитися на життя і буде погано, чи користуватися всіми благами життя та, наприклад, от йти далі, спілкуватися з людьми та вести активне життя. Дівчата взагалі питають, декотрі бояться помпи, бо це носити, наприклад, на сові. Декотрі не знають, як це потім считати хлібні одиниці. Всі бояться дуже цього підсчоту. Тут нема нічого складного. Навіть зараз інтернет, сучасність, 21 століття, можна є на смартфоні додатки, завдяки яких можна це рахувати. Є чіткий підбір. І якщо це якось співкласти, ще думати, в принципі, головою, то ніяких проблем не буде. Зачасту задають питання, там, як виносили вагітність, бо на третьому триместрі є, наприклад, риск фетопатії. Це коли йдуть великі дози інсуліну, коли не скомпенсований цукровий діабет і коли дитинка має більшу вагу, ніж потрібно. Ми народилися на 37,2 тижні в нас почалися своєчасні пологи, але кесарів розтин, бо з таким стажем, як в мене, 20 років, це дуже страшнувато народжувати самою, бо стрес на суди, не стрес для організму, тому ми швиденько народилися, все нормально, через 6 днів я, в принципі, бігала, ніяких проблем не було після кесарів розтин. В першому пологовому будинку дуже добрий догляд, медсестри, лікарі, тобто я дуже задоволена, набагато краще, як в нас, і, в принципі, з діабетом я не відчула ніяких проблем. Uh-huh. Плюс життя. Я встаю в 6 ранку завжди, в 11 я, в принципі, лягаю. Тобто в мене є розпорядок дня зв'язаний з працею, з дитиною та соціальним своїм життям. От, наприклад, в грудні місяці я їду в Вінницю на благодійний фонд, так, Діана Мороз є в Вінниці, вона
займає топ у благодійних так вчинках по Україні, і ми з нею співпрацюємо. Також я їжджу на Вінницю на підприємство до неї. Тобто, я вважаю, що треба власним прикладком на того, щоб люди дивилися, казали, не зважаючи на діабет, ця людина може то, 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 а не дивилися на нас як хворих. Бо дуже часто нас, коли беруть там інтерв'ю чи якісь відео знімають, нас підписують як хворих, не учасників міроприємства, а як хворих. Але ми не хворіємо, ми ведемо таке ж саме життя. Миколаїв, у мене кілька знайомих, які теж в них є на помпі, теж не їх діти, не один, а навіть двоє дітей. Так, також є в Одесі. Тобто нам всім це нормально дається. Я вважаю, що якщо контролювати свій діабет, його підтримувати і не витрачати ви час така на... молодець, дійсно, просто. От ви така сильна, і мені дійсно не хворі, ви особливі просто. Ви молодець, така активна. Я знаю, дивіться, кожного року у Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом визначають окрему тему. Яка цього року? Цього тему – це діабет та сім'я. Цю тему виділили чому? Бо іноді люди, коли навіть виходять заміж чи живуть разом, вони не знають, що другої половинки цукровий діабет. Чогось це приховують. Вони бояться, що їх будуть вважати хворими, бояться, що вони якісь не такі. І, наприклад, хвороба забере в них кохану людину. Але це не так. Якщо людина дійсно вас кохає, якщо людина дійсно поряд з вами, то вона повинна прийняти. Бо це просто ви з, яким, ну, з якимись особливими, ну, це як привичка чи щось інакше. І тема діабет та сім'я в цьому році пристосована ще й до гіполікемії, наприклад, щоб люди знали, що робити. Бо іноді стається такий кошмарний стан, як гіпо, коли падає рівень глюкози до крові. І людина веде себе трохи не так, як треба. В неї погіршується кровоток і погіршується додавання глюкози до мозку, і людина затуманеність роздумків. Людина веде себе наче неадекватна. Таку людину треба просто відвести в сторону, посадити, надати першу медичну допомогу, це прості вуглеводи в розмірі 1-2 хлібної одиниці, і просто дати їй відпочити. Все. І якщо це знати, можна своєчасно це зупинити. Але є ж такі випадки, коли людям стається зле, коли вони втрачають свідомість. І декотрі люди, так, декотрі люди просто на це не реагують. Тому я своїм підписникам рекомендую просто носити з собою чи картку, в якій вказано, що з вами, чи браслет, щоб вони могли швидше, ну, скористатися цими знаннями і допомогти, наприклад, тобі. Дякуємо так, вам, дякуємо за вашу історію, за поради. Я думаю, миколаївці, які от теж з цим пов'язані, вони дослухаються. Дякую вам за те, що ведете таке активне життя. Я думаю, і далі будемо з вами спілкуватися. Це дуже круто. Бажаю вам гарного дня сьогодні, щоб у вас все було вдало.